працюватимуть школи, коли в 4 містах області кілька днів не буде води, міжнародна агропромислова виставка стартувала в Кропивницькому та історія великої родини до дня усиновлення. Про це не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Як навчатимуться без води освітні заклади Кіровоградщини, вирішуватимуть їхні керівники. Про це розповіла заступниця директора обласного департаменту освіти Лідія Шатна. Нагадаю, водопостачання не буде у Кропивницькому, Світловодську, Знам'янці та в Олександрії із 6 по 8 жовтня. У цей час Дніпро-Кіровоград ремонтуватиме помпові станції. Серед вишів Кропивницького на дистанційне навчання на 3 дні перейдуть студенти Донецького медичного університету. У школах для дітей оберуть один із 3 варіантів навчання. Кожна школа з огляду на ситуацію і свої можливості приймає рішення самостійно. 2 варіанти. Це переход на дистанційну форму навчання або за рахунок канікулів. Вирішується це питання. Або забезпечується підведення води і продовжується навчання в режимі звичному. Найбільшу в Україні міжнародну агропромислову виставку «Агроекспо» відкрили у Кропивницькому. Участь у ній беруть 450 компаній, триватиме вона 4 дні. Що цікавого було у перший день, дивіться у сюжеті. На виставці традиційно представили новинки сільгосптехніки світових та вітчизняних брендів. Тут техніку можна купити набагато дешевше. Фермер з Долинського району Олег Березинський вже придбав собі плуг. Я тільки що придбав плуг собі, да, там на 2000 зробили знижку мені. Він коштував 27, продали за 25. З доставкою, з усім. Зараз якість йде, техніка взагалі, зараз бомба. Якість йде зараз, звісно, на мировий ринок, ну і ціни теж йдуть. За нами теж не стоять. Так що придивляємося, щось будемо вибирати. Хочемо придбати собі тракторець якийсь. Ну, присиняємося, ходимо, присиняємося. Виставкова площа складає 125 тисяч квадратних метрів. Сюди прийшов і фермер з Маловисківського району, аби придбати собі техніку для роботи. Каже, виставка на найвищому рівні. Враження таке те, що холодно. Бо в сонечку було більше враження. Все гарно, все культурно, все цікаво, все на вищому рівні, як то кажуть. На виставці вже не вперше свою техніку тут представляє компанія «АІКО». Представники кажуть, завдяки цьому вони напрацьовують багато ділових контактів. Ця виставка дає близько 30% річного об'єму продаж. Ця виставка приваблює тим, що вона не тільки традиційна для нас, вона традиційна для аграрії. Тобто тут збираються всі. Всі наші давні друзі, нові клієнти, з якими ми знайомимося і подальшому співпрацюємо. На відкриття агропромислової виставки завітав і міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України Ігор Петрашко. Каже, масштабами виставки вражений. Виставка величезна, багато учасників, незважаючи на коронакризу. Учасники, знаєте, як люди думають, що аграрна виставка, це будуть щось показувати тільки аграрне. Тут ні, це промислова також виставка, техніка, виробництво, що дуже важливо. Міжнародна агропромислова виставка триватиме по 3 жовтня. Валентина Шиповал, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Покровський ярмарок відкрили в рамках Агроекспо. Попри карантин, гостей приїхало чимало. Як зустрічали та чим пригощали, бачила Анна Гончаренко. Безліч саджанців, горіхів, яблук, черешень та вишень, а також хвойні дерева. Ковбаси, мед та медовуха. 100 сортів винограду, полуниця зі смаком лісової суниці, вироби з пшениці і всякої пашниці. Саме так розпочинається Покровський ярмарок у рамках агропромислової виставки «Агроекспо». На ярмарок з'їхалося з 500 крамарів з усієї України. З-поміж традиційних українських товарів продають і екзотичні. Це зізіфуси. У них много названий: унабі, зізіфус, дерево жизни, на нього говорять. Саме неприхотливе рослина. Не боїться ні морозів, ні жари. Дуже неприхотливе к поливу. Скуштуємо зізіфус унабі. Дерево. Бачиш, не поки не твердий, коли полежить, буде м'який, як це. Відвідувачів ярмарку зустрічає персонаж з одноіменного комедійного твору нашого земляка Івана Карпенко Карого Мартин Боруля, який навіть у такій похмурій погоді знайшов позитив. Хтось скаже, що це сльози, а я кажу, що це
Господь Бог дає селянину право надіятися на добрий урожай уже на наступний рік. Попри негоду, Покровський ярмарок зібрав чимало гостей. Від самого ранку тут тисячі людей обирають та дегустують товари та насолоджуються виступами творчих колективів. Кожен рік сюди приходю. І щось купуєте? Так. Да. І як, воно приживається там? Так, да, так. Да, да. А зараз ось дивлюся, я 2 роки назад бачила ось оріх Людмила. Це якраз мій оріх, я ось хочу теж в них купити. Що купили на ярмарці? Саджанці, яблуні і вишні. На дачі посаджу. Триватиме Покровський ярмарок 4 дні. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Наймолодшому 20, а найстаршому 76 років. Такі дані затверджених партійних списків щодо віку кандидатів у депутати в обласну раду Кіровоградщини. На 8 виборчих округах зареєстрували 573 кандидатів. Від участі у виборах кожен із них може відмовитись до 5 жовтня, зазначив голова обласної територіальної виборчої комісії Євгеній Цехмістер. До участі у виборах, що відбудуться 25 жовтня, зареєстрували 10 політичних партій, одну до виборів не допустили. Довелося відмовити в реєстрації одній з політичних партій, в реєстрації всього виборчого списку, так як не було подано повного пакету документу, передбаченого статтею 222 виборчого кодексу, і на підставі статті 230 частини першої довелося відмовити в реєстрації політичній партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Без мами і без тата, але зі щирою надією на нову родину. Близько 700 дітей в області потребують родинного затишку і любові. До дня усиновлення наші журналісти завітали до сім'ї Лисових, що живуть у селі Голубієвичі Компанійського району, аби розповісти вам їхню історію. Своїх дітей Оксана та Микола не мали, тож наважились на усиновлення, а 12 років тому створили дитячий будинок сімейного типу. Як нині живе велика родина, дивіться у сюжеті Ірини Вернигори. Оксана Лисова разом із чоловіком виховує 9 дітей. Ще в 23-річному віці жінка усиновила дівчинку. Процедура тривала понад 8 місяців. Треба любити дітей. Якщо не любиш, не треба брати у сім'ю. Якщо любиш і хочеш допомогти, тоді вже до. Ну, ми живемо, скажімо, ними. Дочку назвали Анастасія. З родиною вона не живе 6 років, бо вже має власну. Наразі прийшла погостювати до батьків із сином Ярославом. Батьки – це найдорожче, тому що могла б жити по-другому скластися. Я щаслива і бажаю, щоб більше таких батьків було, і дітей, щоб тулилася до батьків через те, що як немає батьків, їх підтримки, то дуже важко. Згодом сім'я Лисових стала опікунами ще для 12 дітей. Народити власних Оксана так і не змогла. А як краще в інтернаті, ну вийти і все, да? Чи вернутися є до кого і приїхати кожну суботу там і, як будемо казати, за торбу, і, ну, в общем-то, приїхати до батьків, побачити і цей. Як би сказати, що була своя криша над головою, ну так я скажу. Кожного дня Оксана Лисова прокидається о 6 ранку, аби приготувати сніданок. За день родина з'їдає 10 літрів борщу. На утримання сім'ї щомісяця витрачають близько 35 тисяч гривень. Просто встигла, бачите, сьогодні і рогалики, і хліба, і борщ, і цей. Вже одну кастрюлю розлила, звала, другу приготувала. Все встигла. Я рано встаю. Мій чоловік казав, коли з мене прив'яже за ногу. Каже, діти сплять, вихід, відстаєш, що встаєш? А я по інерцію то і пішла. По обіді сім'я збирається разом на кухні, щоб почаювати. Вероніка, ти де? Вона та хоче, щоб її теж сняли. Інна Головата живе в сім'ї Лисових близько року. Каже, довго не наважувалась стати частиною чиєїсь родини. Я вирішила спробувати. І коли мама в перший раз приїхала, я ще якось сумнівалася, і мені було страшно, просто страшно було. Я не знала, як мене там приймуть і чи приймуть мене там. І вирішилось так, що я поїхала, і коли я тільки заїхала сюди додому, то мені так було страшно, всі мене зустрічали, посміхалися мені в обличчя. Мені було приємно те, що мене так прийняли, і почали зразу же знайомитися, розказувати мені щось, які тут правила, як, де, що. Мама мене дуже добре прийняла, ми часто з нею спілкувалися.
Із січня цього року в області усиновили 18 дітей-сиріт, констатує завідувачка сектору опіки, піклування та усиновлення служби у справах дітей облдержадміністрації Ірина Степаненко. 124 дитини були влаштовані під опіку піклування громадян, і в прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу влаштовано 44 дитини. На жаль, втратили батьків з початку року 200 дітей, і практично всі вони вже влаштовані у сім'ї громадян. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Такими подіями був насичений цей день, аби не пропустити найцікавіше, слідкуйте за новинами разом з нами. Я з вами прощаюсь до завтра, а ви не перемикайте, бо далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Вітаю, в ефірі прогноз погоди. Вересень спакував валізи, жовтень теж. Один від'їздить, інший приїжджає. А якою погодою зустріне нас другий місяць осені, зараз розкажу. 1 жовтня небо затягне хмарами, часом дощитиме. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду, але вже без поривів. По області температура повітря в день коливатиметься від 16 до 21 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 9-14 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо в день від 19 до 21 градусів вище нуля, вночі 11-13 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. Тож, поки гріємося вдома, під час дощу потроху дістаємо тепліші речі і насолоджуємося красою осені. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».